освіти розпочинається тематичним уроком «Щоб у серці жила батьківщина». Дорогих першокурсників та батьків запрошуємо до актової зали. Студенти других-четвертих курсів на урок в аудиторії згідно з розкладом. Успішного навчального року! Ласкаво просимо до коледжу в добрий час. Нехай Бог вас усіх оберігає і допомагає усьому. Я не знаю, что вы здесь.